54-та. Ще одна міні-скульптурка прикрасила Ужгород. Цього разу Федір Шандор. Викладач з окопів став вже мемом, відтепер вилитий у бронзі. Ідея Романа Мурника, який втілив у життя бронзового закарпатця напередодні Нового року. Всі ми знаємо, бачили, в інтернеті був розповсюджений мем «Професор з окопу». Так? Я тут старався його зобразити, більш українізувати, дав йому риси характерні козаку, так як працював теж ще на міні-скульптурками козаків, і додав якісь такі зброю, шолом, тактичні окуляри, як були зображені на мемчику. Засіб для зв'язку із студентами, із учнями, маленький комп'ютер і для бадьорості маленька фінджа кавіля. Міні-скульптурка присвячена усім викладачам, які у такий непростий воєнний час несуть зерно знань молоді, інколи навіть з окопів. Присвячується всім педагогам і викладачам, не тільки як Федору Федоровичу. Федор Федорович – це як маленький поштовх був, так? Він був такий популярний, він якось так… Його популярність прийшає за того, що ми такий розповсюджений мемчик був. І, ну, і основа нашого, так, нашої культури – це так само і наука. Так, і це ж теж велика боротьба на даний період часу – займатися наукою, підтримувати навчальний процес. Так, із багатьма складнощами, які ми маємо на даний період в нашій країні. Це війна. Так. Варто додати, Федора Шандора визнано не тільки у топ-пливових людей Закарпаття. Професор ще й став лауреатом конкурсу «Людина року» в Угорщині. Також щотижня звітує про роботу як депутата обласної ради. Бронзова статуетка стала сюрпризом. Щира подяка автору Роману Мурнику, який 31 числа мені подзвонив і каже: «Федорович, маленький подарунок для вас». І показав мені ту міні-скульптурку, яку він зробив. Це мем професора Закопів. А в чому його була особливість, скульптор мені сказав. І він хотів від свого серця зробити і зафіксувати найбільш популярний мем про війну з Закарпаття. На його думку, це професор Закопів. І безпосередньо увічнити його у тому, що найбільш знамените в Ужгороді. Це маленькі міні-скульптури, маленькі історії маленького міста на війні. Тому, я думаю, скульптура хороша для мене особисто, приємно, несподівано і в останній день 2022 року. А вже історія розставить все на свої місця і туристи також. Локацію міні-скульптурки свідомо приховують. Хай люди шукають, а хто знайшов, не розголошуйте, тримайте інтригу для інших. Коли знайдете локацію, обов'язково загадайте бажання і потріть носик. Збудеться. Я ж бажаю найскорішої перемоги України і хай всі хлопці повертаються живими і здоровими.